Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною в студії старший оперуповноважений сектору кримінальної міліції у справах дітей у МВС України в Миколаївській області Сергій Демидов. Ми будемо говорити про отаке от ганебне явище в нашому суспільстві – підліткова злочинність, а також методи її профілактики. Доброго вечора! Вітаю вас, радий знайомству. Доброго Давайте вечора. Спочатку з'ясуємо функції та повноваження вашого відомства. Над чим ви працюєте, як ви працюєте, які основні форми, методи протидії підлітковій злочинності? Ну, прошу. В першу чергу, скажімо так, говорити простими словами, кримінальна міліція у справах дітей покликана забезпечувати попередження правопорушень у дитячому середовищі. Це і попередження вчинення дітьми кримінальних чи адміністративних правопорушень. Також, скажімо так, виявлення дорослих осіб, які втягують неповнолітніх в злочинну діяльність чи іншу антигромадську діяльність, вчинення адміністративних правопорушень, здійснюють продаж неповнолітнім тютюнових чи алкогольних виробів, доводять неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння і так далі, тому подібне. Окрім цього, співробітники КМСД проводять і загальну індивідуальну профілактику, та багато інших, скажімо так, функцій і повноважень, але, скажімо, це такі основні завдання, які стоять перед працівником нашої служби. З якими ви установами та відомствами ще співпрацюєте у цьому питанні? Тобто, наскільки я розумію, це, напевно, і освіта, і охорона здоров'я? Так, в першу чергу наша служба співпрацює із службою у справах дітей, адміністрації, району, адміністрації міста, облдержадміністрації. Це департамент освіти і їхні відділи, а також підпорядковані їм навчальні заклади. І це не тільки середні навчальні заклади чи інтернатні заклади, це і профтехучилища, і вищі навчальні заклади. Також департамент соціального захисту населення. Окрім цього, ми співпрацюємо з центром для сім'ї, дітей та молоді, а також центри соціально-психологічної допомоги, соціально-психологічної роботи для дітей, скажімо так. Окрім цього, ми співпрацюємо у тому числі і з недержавними, скажімо так, об'єднаннями і громадськими організаціями, і неодноразово ми проводили і спільні рейди, і інші, скажімо так, дуже цікаві заходи, і не тільки по виявленню якихось правопорушень, а й, наприклад, для того, щоб, наприклад, зацікавити молодь до здорового способу життя чи проведення якихось там спортивних змагань. Це дійсно спільна справа. І так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, які типи правопорушень зараз превалюють у структурі молодіжної підліткової злочинності? Чого найбільше скоюють незаконного наші підлітки? Ну, взагалі, я хотів би спочатку зазначити, що в порівнянні з минулим роком, ну, я буду говорити за Миколаївську область, але, звісно, що 60% населення проживають в місті Миколаєві і інших містах, а ну, в тому числі сільська місцевість, то в порівнянні з минулим роком ми спостерігаємо зменшення кількості неповнолітніх, які вчинили правопорушення. Якщо у минулому році це було 196 дітей, на сьогоднішній день, скажімо, на сьогоднішнє число, то в цьому році це вже 194 дитини на 2, але спостерігається зниження.
Скажімо так, всього лише тільки 1%, 1,0%, але це вже прогрес в порівнянні з ситуацією, яка складалася у нас в минулому році. Однак кількість злочинів трішки зросла на 7 злочинів, тобто оці 194 дитини вчинили у нас 303 злочини. Якщо в минулому році 196 дітей вчинили 296 злочинів. Тобто на 7 злочинів більше, це на 2,4%. В структурі, скажімо, цих злочинів переважає понад 80% це злочини майнової спрямованості. Це і в першу чергу крадіжки. Крадіжки, пограбування, шахрайство, навіть розбійні напади, заволодіння, незаконне заволодіння автотранспортом та інші злочини. Але кістяк, найбільша частина – це саме майнової спрямованості. Прейскурант, звичайно, вражаючий. Скажіть, будь ласка, ваше відомство повинно працювати і працює на випередження. Розкажіть, будь ласка, про профілактичну роботу. Я, наскільки знаю, вона є і групова, та індивідуальна. В яких випадках вона проводиться і наскільки вона ефективна? Так, я говорив на початку нашої бесіди, що працівники кримінальної міліції справ дітей здійснюють загальну та індивідуальну профілактику. Загальна профілактика – це, ну, із самої назви зрозуміло, що це, тобто індивідуальна профілактика, зрозуміло, що це певна профілактична робота, яка проводиться із конкретною особою. Тобто діти, які вчинили правопорушення, вони перебувають на профілактичних обліках в кримінальній міліції справ дітей. Це і вчинення злочинів, це і вчинення деяких видів адміністративних правопорушень. Наприклад, вчинення насильства в сім'ї, 173-я із значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це і стаття 44-та, це, наприклад, ну, тобто зберігання наркотичних речовин в незначних розмірах. І, скажімо так, ті особи, яким повідомлено слідчим про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, чи є вже рішення суду про притягнення дитини до кримінальної відповідальності. Такі діти перебувають у нас на профілактичних обліках, і працівник міліції закріпляється за певною територією, де мешкають ці діти, і здійснює профілактичну роботу з ними. Тобто це відвідування за місцем мешкання, це проведення індивідуальної бесіди, це допомога дитині у вирішенні навіть його соціальних і побутових проблем. Звісно, що це не мається на увазі, що працівник міліції зі своїх, скажімо, власних коштів там вирішує ці питання. Але він у праві звернутися до компетентних органів чи навіть до громадських організацій з проханням допомогти дитині у вирішенні цих проблем. Це і надання юридичної допомоги у різних випадках, це і забезпечення надання йому психологічної допомоги, залучення до роботи з дитиною спеціаліста-психолога. Наприклад, у нас функціонує така методика, працює така методика, методика «Зелена кімната» називається. Вона була взята, скажімо так, із тісною співпрацею з поліцейськими Польщі. Тобто це відповідне помешкання, не обов'язково зелена, тобто вона має бути зеленого кольору, але в цій кімнаті повинно бути там м'яке крісло, наприклад, якісь тваринки домашні, там попугайчики, рибки. Наскільки я знаю, це
Щоб зручно було. І щоб дитині зручно було, щоб вона не відчувала себе якості в камері чи десь в іншому місці. Тобто, щоб людина, дитина, людина трішки, скажімо так, перебувала, скажімо, більш розкута, і з дитиною працює психолог. Це, якщо це маленька дитина, то за допомогою якихось стільникових ігор, наприклад, там у нас є ряд ігор, там і «Властілін колець» називається, і ну, дуже багато ігор там розвиваючих і так далі, то подібне. І психолог під час роботи з дитиною встановлює можливі проблеми, які дитина намагається приховати від не тільки від працівника міліції, а й навіть від батьків. Скажіть, будь ласка, от ми зараз говорили про правопорушення і про те, що, в принципі, спонукає. Скажіть, будь ласка, які особливості відповідальності неповнолітніх? Наскільки я розумію, всі ми розуміємо, що підліток – це вже не дитина, але, напевне, і не дорослий. Як закон ставиться до таких от юних осіб, які ступили на слизьке? Що їм? Так, ну, звісно, що неповнолітній вік з дитини сприймається як пом'якчуючі обставини під час розгляду кримінальних проваджень, кримінальних справ у суді. Звісно, що суддя звертає в першу чергу на це увагу. Також важливим моментом є встановлення наявності підбурювачів, дорослих підбурювачів, які своїми діями, скажімо так, втягнули неповнолітнього, спонукали. Бо під час спілкування з дітьми за період моєї роботи я дуже багато дітей бачив, дуже багатьма спілкувався, і ті, які перебували на обліку, ті, які певним чином потрапляли до органів внутрішніх справ. То переважна більшість цих дітей – це ті діти, які в першу чергу, скажімо так, були втягнуті до цієї поведінки, до цього вчинку. Це не тільки дорослі особи, це, наприклад, однолітки. Проблема саме також є в тому, що дитина не до кінця розуміє наслідки вчинення того чи іншого правопорушення. Тобто, в першу чергу, вивчаються ці всі питання. То, звісно, і відповідальність дітей, вона нашим законодавцем прописана трішки менше. Але, розумієте, є кримінальне правопорушення і, скажімо так, там встановлений термін покарання за те чи інше правопорушення. То звісно, що, але, скажімо так, немає чіткого визначення, що це рівно 5 років позбавлення волі, чи, наприклад, рівно 3. Але відповідальність, в залежності від тих чи інших обтяжуючих обставин, вона, скажімо, наприклад, від 3 до 5 років. Тому у такому випадку, якщо дитина за місцем мешкання характеризувалася позитивно, якщо вона добре навчалася, але попала в таку ситуацію, та ще її хтось втягнув в вчинення цього злочину, то відповідно, що покарання буде менше. Скажіть, будь ласка, я не зовсім в темі, чи є окремі спецзаклади для підлітків? Чи функціонують ці спецшколи зараз? І взагалі, от саме про ці виправні заклади, саме для підлітків. Як зараз цим справа у нас? Ну,
Так, звісно, такі заклади є, вони функціонують на території України. Наприклад, є приймальники, розподільники при УМВС України, наприклад, в області, у тому числі в нашій області є приймальник-розподільник для дітей УМВС України Миколаївській області. На жаль, на сьогоднішній день він, робота його призупинена в зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Але, скажімо так, якщо є необхідність, то таких дітей ми доставляємо до інших приймальників-розподільників сусідніх областей. В таких закладах діти перебувають до 30 діб за рішенням суду. Як з метою виправлення, так і на період до судового розслідування, якщо є інформація про те, що дитина, можливо, може ухилятися від суду та слідства. Окрім цього, є спецзаклади, от, наприклад, ну, усі мешканці Миколаєва та, мабуть, Миколаївської області чули Аляуди, назву таку. Була в нас школа соціальної реабілітації для дітей. Знаходилася вона на півострові Аляуди в місті Миколаєві. Там також була певна група дітей, яка відбувала покарання за вчинення кримінальних правопорушень. На сьогоднішній день, звісно, що ця школа закрита, вона не працює, але на території України є такі навчальні заклади. Це і в Вінницькій області, це і в Кіровоградській області. І дітей, яким суд виніс вирок у вигляді поміщення до спецзакладів, такі діти нами туди доставляються, саме кримінальною міліцією у справах дітей. Але таких закладів на Україні залишилося два, скажімо так. Це, напевно, недостатньо? Ну, мабуть, у них краще спитати, бо я, скажімо зрозуміло, так, не готовий повести на це запитання. Давайте поговоримо про традиційні школи. Яка роль шкіл, сім'ї у попередженні, у первинній, так би мовити, профілактиці нездорової поведінки у молоді? Зрештою, в школі діти проводять 40% свого часу. Тобто, великий виховний момент має бути закладений саме там. Як ви думаєте? Так, ви знаєте, це дійсно цікаве питання. І, скажімо так, ви праві в тому, що 40% свого часу діти проводять в навчальних закладах. Але важливо ще також те, що 60% діти проводять за межами навчального закладу. Тому у цей період часу дітей повинні в першу чергу контролювати їх батьки. Оскільки сімейним кодексом України передбачено, що до повноліття батьки несуть повну відповідальність за своїх дітей, у тому числі повинні забезпечувати і отримання дитиною освіти. Також важливим моментом є і ці 40%, які діти перебувають в навчальному закладі. Тому, скажімо так, виховна робота лежить на таких двох великих китах. Це і навчальний заклад, і батьки. Це люди, які постійно спілкуються з дітьми, це люди, які бачать поведінку дітей і в навчальному закладі, і в побуті. Це люди, які бачать, з ким дитина спілкується, як вона проводить свій вільний час, не тільки поза межами школи, але й вільний час на перерві в навчальному закладі. Тому
Звісно, що саме на цих людей є велика відповідальність, і саме ці люди в першу чергу повинні звертати увагу на якісь відхилення в поведінці дітей і упередження, скажімо, становлення дитини на якийсь протиправний шлях. Звісно, що, скажімо так, не обов'язково, що вони самі повинні вирішувати ці питання. Потрібно до цієї роботи підключати і коли кримінальну міліцію у справах дітей, коли і службу у справах дітей, коли і шкільного психолога, який, скажімо так, може поспілкуватися з дитиною і внести якісь певні коригування на первинному етапі допомогти. На первинному етапі коригування в поведінці дитини. Також і батьки не повинні залишатися наодинці із проблемами, які виникають з дитиною, оскільки буває так, що от, на прикладі, приходять батьки і говорять, хлопці вже 17 років, там майже 18, вони вирішили все-таки прийти до кримінальної міліції у справах дітей, до працівника, щоб він якось провів профілактичну бесіду з дитиною. І говоримо, що ну а чому так пізно, чому коли ще можна було щось зробити, чому ви там ми вагалися, ми переживали, ми гадали, що ви поставите на облік дитину, а це там в подальшому якось буде впливати на його життєвий шлях. Насправді ні. На профілактичний облік становляться лише ті діти, які вчинили кримінальне правопорушення, є відповідний вирок ухвала суду про визнання його винним. Тому звернутися до працівника міліції, у тому числі кримінальної міліції у справах дітей, може кожен із батьків і провести профілактичну роботу із дитиною, скажімо так, допомогти батькам у корекції цієї поведінки дитини. Може кожна людина, і я не бачу в цьому нічого страшного, оскільки наша служба починає вже відходити від каральних методів до відновних. Скажіть, будь ласка, питання на часі. Вже тиждень, як триває новий навчальний рік, як ви будуєте свою роботу зараз? Ну, всі ми знаємо, що Міністерство освіти каже, всі діти повинні навчатися. Елементарно, як ви відстежуєте цей момент? Чи немає у нас людей, які ухиляються від школи, десь, може, зайвий час сидять в комп'ютерному залі? От, розкажіть про от вашу таку рейдову роботу. Так, Конституція України говорить, що кожна людина зобов'язана отримати освіту. Дійсно, ще до початку 1 вересня ми, як зазвичай, кожного року розпочинаємо відповідну роботу спільно з службою справ дітей і навчальними закладами під керівництвом департаменту освіти. У нас є планові відпрацювання, які називаються «Урок». Суть цієї роботи – це проведення спільних рейдів, спільних відвідувань дітей за місцем мешкання. Тих дітей, де батьки, скажімо так, не звернулися до навчального закладу, хоча є інформація про те, що ця дитина вже повинна навчатися, тобто вона досягла 6 чи 7-річного віку. Чи, наприклад, якщо у минулому із тією чи іншою сім'єю виникали проблеми, коли дитина тривалий час не навчалася, чи дитина не приходила до навчального закладу з 1 вересня. Відвідуються такі сім'ї, визначаються проблеми, які наявні. З 1 вересня, якщо діти не приступили до навчального закладу, знову відвідуються ці сім'ї. На сьогоднішній день ця робота триває.
проводяться профілактичні бесіди з батьками. У разі необхідності вони можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків. Оскільки ми вже говорили про Сімейний кодекс України, який передбачає обов'язок батьків забезпечити дитині отримання освіти. Тобто робота ведеться? Робота на сьогоднішній день ведеться. Щодо, скажімо так, закладів, де проводиться, скажімо, різного роду розваги, так, у тому числі комп'ютерні клуби, до речі, це дуже важливе, дуже цікаве питання. Оскільки законодавством передбачено внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і на сьогоднішній день ця стаття вже працює, 180 прим, тобто це нова стаття, яка внесена в кодекс, що передбачає заборону перебування дітей у нічний час після 22 години у закладах харчування і закладах для розваг. Ми проводимо профілактичні рейди, знову ж таки, зацікавленими відомствами, у тому числі і громадськими організаціями. Наприклад, на тій неділі, яка минула, ми проводили профілактичний рейд в Центральному і Ленінському районах міста Миколаєва. Залучалися і громадські активісти, залучалися і інтернет-газети «Новості Н», там і «Преступності нет», скажімо так, залучалися. Вони висвітлювали цю всю інформацію, можливо, на сайтах, якщо хто бажає подивитися. Відвідуємо такі заклади і, скажімо так, установлюємо, чи є в цих закладах діти. То от я хотів би говорити про те, що, наприклад, у Ленінському районі був виявлений такий факт, наприклад, тут в суботу останній такий факт, це інтернет-клуб, де дитина перебувала після 22 години. Які санкції години. Були для власника? На сьогоднішній день складено адміністративний протокол, передбачений статтею 180. Його буде розглянуто в суді, і вже суд, скажімо так, винесе своє рішення про притягнення до тої чи іншої відповідальності. Дякуємо. Давайте на цьому ми поставимо крапку, тому що, на жаль, час нашої програми добігає кінця. Дякую вам за фахові коментарі, за вашу роботу. Шановні глядачі, на цьому час програми «Гаряча лінія» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми бесідували про проблеми підліткової злочинності. Про це мені розповідав старший оперуповноважений сектору кримінальної міліції у справах дітей УМВС України в Миколаївській області Сергій Демидов. Ми дякуємо за коментарі. До зустрічі в ефірі.